Наші привітання з Майдану. Вітаю, представтеся, будь ласка. Слава Україні! Я Рибак Зофія Мічеславівна, сама мешканка Баришівського району, село Морозівка, але вроджена з Житомирщини. Я прийшла сюди перш за все і дуже тішуся з того, що нарешті Україна повстала. Нарешті, тому що я чекала вже цих днів цілих 9 років від початку Помаранчевої революції. І я тішуся з того, що повстала не тільки спільнота, старше покоління, середнє покоління, а повстала молодь. Молодь, яка чекає кращого майбутнього, і вона варта цього майбутнього. Я дуже рада і тішуся з того, що люди небайдужі приходять. Хто може, скільки, на годинку, на дві, на три, але приходять і підтримують всю нашу Україну. Люди добрі, я вас прошу, вся Україна, хто мене чує, приходьте, хоч на хвилинку, хоч на день, хоч на минуту, хоч на місяць. Я не знаю, скільки тут можемо продлитися, але приходьте всі, я вас благаю, тому що це майбутнє наших діточок, це майбутнє всієї України. Якщо ми зараз не відстоїмо цю хвилину, волі нам не бачити, повірте мені, тому що нам уже не дадуть більше шансу. Якщо перший шанс ми втратили, я вас закликаю, не втратьте другого шансу. І нехай не думають ті на Банківській, що вони царі і боги, і ходять і сміються з нас. Ми сьогодні йшли на Банківську, а вони йдуть і сміються, дивлячись нам в вічі. Вони нас зневажають, Взагалі, я не знаю, не як людей, не як не існуючих. Вони тільки бачать своє, вони бачать бізнес, вони бачать свою владу. Людям вони не зробили і не зроблять нічого. Я вас благаю, всі, хто мене чує, всі на Україну. Слава Україні! Героям слава! Дуже дякуємо вам. Приходьте, я вам дуже дякую, що ви мене запросили. Хай вам щастить і дай Бог Україні нашій гарну, щасливу долю. Я вірю в її майбутнє, я вірю в те, що Україна повстане і вона буде могутня, незалежна, заможна, сильна держава, як вона була в часи Ярослава, як вона була в часи наших предків, коли ми жили і відвоювали свою волю своїми руками, своїми плечима, своїми мечами. Хай Бог береже всю нашу Україну. І Україна наша є від Бога. І я це вірю. І Бог з нами, і ми переможемо. Ідемо до кінця, до перемоги. Слава Україні! До перемоги! До побачення. Дякуємо. Все, хай вам щастить. І вам також.